Ранок для кременчуцьких рятувальників розпочався з подарунків. У Кременчуці відбулася офіційна церемонія передачі гуманітарної допомоги з Нідерландів для пожежників. В рамках дієвої співпраці Державної служби України з надзвичайних ситуацій з Фонду Королівства Нідерландів «Пожежники разом» до Кременчука прибули нові комплекти захисного одягу. Допомога спорядженням – це тільки перший етап співпраці. Другий – обмін досвідом. Представники з Нідерландів мали приїжджати сюди. І ми мали мінятися навичками саме по рятуванню людей, по гасінню пожеж, по використанню цього спорядження і обладнання, як нашим обладнанням, десь ми показували, як ми працюємо, так само і вони б нам показували, як працювати на їхньому обладнанні. Такий подарунок від нідерландських колег дуже вагомий для зміцнення матеріально-технічної бази підрозділів Кременчука. Адже це спорядження використовується щоденно при виїзді та сприяє більш ефективному виконанню оперативних завдань. Варто зазначити, що нідерландські рятувальники вдруге допомагають підрозділам Кременчука. В травні місяці цього року водолазно-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення, який базується в місті Кременчук, вони отримали водолазне спорядження і обладнання, яке дає також більш ефективніше реагувати на різного роду надзвичайних ситуацій на воді. Новий захисний спеціальний одяг для пожежників, який сьогодні отримали, значно комфортніший у використанні і, головне, безпечний. Форма відрізняється від нашої в багато разів. По-перше, що комфортно в неї. Одівали вчора, пробували апарати вдівати в неї легко. Берці, звісно, теж для того, щоб по гарячому можна ходити, а не так, як наші. Ну, форма комфортна, я думаю. Будемо пробувати її в бою, як кажуть. Дякуємо, що наші колеги подарували такий бойовий одяг. Гуманітарна допомога від закордонних колег-рятувальників на цьому не закінчується. Пожежники Великобританії, Шотландії, Канади також всіляко допомагають. І це значно полегшує роботу рятувальників Кременчука, а також убезпечує їх роботу. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.